Привіт, друзі! Крінж новини. Цікаві новини із Запорібріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Росіян доводять до істерики не тільки бордюри в кольорах українського прапора, а ще й підземні переходи. Стало відомо, що в Білгороді робітники трохи не вгадали із дизайном підземного переходу та поклали там блакитно-жовту плитку. Через таке небезпечне поєднання кольорів її довелося перекладати. Про це написали в російських змі. Майже одразу ж її терміново почали демонтувати. Відповідно до плану перехід батьківщина мала відреставрувати у світло-блакитних кольорах у тон до прапору Білгорода. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Однак щось пішло не так, і робітники поклали там блакитно жовту плитку. На таке небезпечне поєднання звернули увагу в соцмережах, тому це інтер'єрне рішення довелося терміново відкоригувати, плитку вже почали демонтувати. Нагадаємо, 23 серпня, ще у 2021 році, на День Державного прапора України в центрі столиці Росії в небо на кульках запустили величезний український прапор. Відповідне відео оприлюднили в соціальних мережах. Хто саме підняв у повітря синьо-жовтий стяг? Наразі невідомо, але це й не принципово. Важливим є те, що це відбулося під носом в окупантів і нагадали їм про велич української держави. Цікаво також, що зліт у небо державного прапора України можна було побачити з Кремля. Окрім цього, в російському омську розгорівся скандал через пофарбовані лавочки у синьо-жовті кольори. Місцеві жителі поскаржилися на появу лавочок у ворожих кольорах. Після скарги лавки перефарбували під наглядом поліції. Жовті елементи пофарбували в білий колір. Але нове поєднання кольорів теж під забороною, адже білосині використовують члени Легіону Свобода Росії, що складаються з росіян, які воюють на боці України. Легіон Свобода Росії на території РФ заборонений, а за поширення його символіки можна отримати штраф або адміністративний арешт за статтею про демонстрацію екстремістської символіки. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.